Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про підкладинки під макіяж, під тіні, пі-лис. Що ж, хто зі мною з самого початку мого каналу, той знає, що в мене з ними такий складний процес був їх здобутку, тому що там з посилкою були якісь трабли і тому подібне. Я за них переплатила, і тому просто там, якщо ви хочете, можете подивитися ось це відео. Але я не хотіла здаватися, і навіть після того такого сумного досвіду хотілося мені їх ще потестити, тому що з першого разу вони мені взагалі не сподобалися. Я була настільки розочарована, я просто не розуміла, як вони можуть бути такими хайповими і при цьому бути таким гайном. І стільки коштувати теж. Але я вам одразу сказала, що будь-який новий продукт потрібно вчитися використовувати. Тому ось вже майже 2 місяці я їх тестила, ці всі тюбики, і зараз маю що про них сказати. Давайте почнемо з того, що в мене їх A few moments later. багато. В мене є ось така звичайна база Ремур 05. Тобто це база. Я вам зараз зроблю всі сводчі. Бачите? Ви бачите, що піптік відпав. Ні, зараз. Оці сучі бази мене просто до сказу доведуть. Ну ось носик, і він лишився всередині. Зазвичай в мене якось виходить їх достати, але щось тут він не хоче вилазити. Давайте ще раз спробую максимально тут пожмякати його. О! Ось це великий мінус. Якщо я працюю з клієнтом, і я ось таке достаю, в якого відпадає просто частина тіла, я намагаюся його туди всунути. Ось, бачите, він тут був. Тобто ці носики, вони якось тут достаються. Ось. Треба їх втикати. Це така тілесна, дуже світла база. Я буду робити сводч, а далі отак от трохи розтягувати, щоб ви бачили, як воно буде в розтушовці. А потім жовта Yummy Yellow. Вона така пастельна жовта, бананова якась така. Ось тут ніс просто кривий. Ну, хоч не відпадає. Потім помаранчевий відтіночку Cute in Coral. Ви бачите це? В мене просто не вистачає просто моєї толерантності на використання цього бренду. Ах. Ще й напукав на мене. Тобто вони мають на увазі, що це кораловий. Блін, нос тепер чешеться. Оп. Але це такий, я не знаю, ну, він помаранчевий. Потім рожевий відтіночку Winter Rose. Носик. Ось тут, де трошки кривенький носик, вони сидять. А коли носик не кривий, то вони, блін, випадають. Вони ж теж з Британії, ото вони з Волан-де-Мортом однієї крові без носі. Так, давайте візьмемо такий ліловий Vivid Violet. І ось цей, блін, ліловий, ви бачите, який він надутий? О, бачите? Він якийсь, напевно, просрочений. Як просрочений буде українською? Термін придатності в нього вже збіг.
тому що він такий максимально надутий, постійно на мене пердить і слюнявиться. За рахунок чого він якийсь більш рідкий. Можливо, просто розслоївся там, і то тепер, о, кривий носик. Оп. Що я вам показую кожного разу, коли можна зробити всі, а потім вже показати. Так, не назвала вам колір, так? Що там був у нас синенький. Фіолетовий я вам назвала. Цей синенький був Touch of Frost. Він такий більш, як він називається, такий туркіз. Бірюзовий, господи, він такий більш бірюзовий. А цей синій називається Summer Blues. Більш фіалковий синій. І останній зелений Hand of Mint. Нос, будь ласка, ага, ніс кривий. І наношу на руку. Оп. І ось цей зелений, коли ти його наносиш, він хрустить, наче там, я не знаю. Чи вам було щось чутно, наче така замерзла вата в ньому, я не знаю, з чим це порівняти. Дуже кумедний такий звук. Це тепер ви бачите всі кольори і як вони будуть розташовуватися, в який підтон, який колір вони будуть давати. Проблема ще в тому, що з цими посилками, як вони їх губили і надсилали нові, в мене тепер два, не всі, а два. Тільки ось такі кольорові від Violet and Hand of Mint, тобто ось такий фіолетовий і ось такий зелений, у мене їх два. Ці я ще не відкривала, вони зовсім новенькі. І ось теж вони хрумтять. Зараз. Чули? Я не знаю, чому це так. І я не знаю, чи вони теж будуть мене обпісювати, коли я їх буду відкривати, але я їх пакую назад до шухлядки. І, можливо, якщо в мене колись буде 1000 підписників, можливо, я їх просто розіграю з якоюсь палеточкою ще, зберу вам такий наборчик. А, і ще ось така база в мене теж є, котра... Ви бачите, що відбувається? Ця фірма мене ненавидить, ще й засрала мені тут светр. Біжевих цих. Звичайних біжевих в мене ще також дві, і дубль є ще, який я ще не відкривала. Тож я стираю цих просто демонів з моєї руки, бо вони мені зараз будуть мстити, як вони стираються. Оп, я сиджу з вами вже хвилин 5 тут. Оп. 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 Будьте уважні. Нічого дивного не помічаєте? Ось цей кораловий, рожевий і фіолетовий, вони лишають тинти. Оці також трошки, але не так критично, як оці. Хтось з клієнтів захоче таку красу мати ще день-два після змиття макіяжу? Я не думаю. Ну, якщо вам цікаво послухати про ці підкладинки і подивитися, як я робила цей суперпатріотичний макіяж, залишайтеся зі мною, і я бажаю вам приємного перегляду. Ну що, обличчя в мене вже оформлено, як ви можете бачити. Давайте почнемо з цих підкладинок. Я хочу зробити щось таке максимально яскраве, жовте на верхній повіці і на нижній акцент синім. Це буде такий патріотичний макіяж. Я просто не хочу робити синій і жовтий, тому що буде, ну так. Я не люблю, коли тут набагато світліше, ніж тут, тому у нас світлий піде на верхню повіку, а такий яскравий синій піде на нижню.
Жовтий тут такий пастельний. Хвала тут всім богам, що цей носик не відпав, як він в мене зазвичай випадає в багатьох цих тюбіків. Я після цього тренду в тіктоці, що тюбік це якийсь краш, нове слово, я просто не можу тюбік нормально казати, я завжди бачу якогось такого косого, кривого хлопця, який думає, що він бог, а він тюбік. Набираю на пензлик ось так з ручки набираю на пензлик, розрівнюю тон, який в мене тут був, і наношу. До речі, хочеться зробити щось прям ось таке, просто з якимись такими мазками. Але я не знаю, де таке будуть дивитися, тому що на Ютубі, напевно, вам цікавіше більш такі натуральні макіяжі. А знаходити час, щоб знімати таке максимально креативне для тіктоку ще. І я не знаю. Блін, та що ж в мене тут так чухається? Свербить тут брова, просто не можу. Як добре. Вибачаюся просто. Ну, як ми бачимо, жовтий настільки пастельний, що він десь забув, що він жовтий. Але, в принципі, нам буде достатньо, просто тому що він має якусь тут базу, якесь покриття таке має. На нього повинно все краще налипати. Зверніть увагу, що я не наношу цей продукт дуже-дуже плотно, як вони це роблять в Інстаграмі, тому що то все брехня, ніколи їхній продукт, ніколи їх продукт, котрий не фіксується, він взагалі не фіксується, він як вазелин по повіці просто катається, він ніколи в тій кількості, в якій вони наносять його в Інстаграм, не буде триматися на вашій повіці. Просто хвилина, я впевнена, вони знімають відео, там же модель завжди ось так сидить, вона не відкриває око, тому що вона відкриє око і через 30 секунд просто це все збереться ось так ковпаску, можна буде стерти макіяж. Тому зверніть увагу, що я наношу тоненьким слоєм, і ось, бачите, воно вже скаталося. Побачила тут якусь волосинку, я її одразу видерну, бо вона мені тут потім всю тушовку перекакає. Я вчора щипала брови, але щось я її не дощипала. Я щось так втомилася, що все, я закінчила. У мене просто знову пройшов цей епізод нечитуна, і я просто знову почала читати, і читаю вже 3 ночі поспіль, просто я не можу зупинитися. І я втомилася, хочу лежати в своєму ліжечку і читати книжку. А якщо ви теж полюбляєте читати, ставте лайк. Ні, я жартую. Ні, лайк можете поставити. Але якщо ви також полюбляєте читати, я люблю читати жанр фентезі, якихось таких пригод і тому подібне. Скляний трон я люблю, двір шипів і троянд, щось таке, як Сара Мас, так? У мене ще багато таких улюблених книжок було, але в мене проблема, я читаю і забуваю. Ну, тобто я сюжет пам'ятаю, а назву чи просто автора ви ніколи від мене не дочекаєтесь, тому що я забуваю напроч просто все. Знаю, що я читала, але то було ще російською, я читала про відьму Вольху. Боже, ці книжки просто, вони нереальні. Я не знаю, чи варто вам радити щось, тому що я не впевнена, чи ці книжки є українською, по-перше, і, по-друге, я не впевнена, чи автор не є росіянином. Але ці книги я, мабуть, прочитала 3 рази, вони веселі, теж таки були жанр приключення. Тож, про що я казала, якщо ви також любите щось таке фентезі, пригоди, романтик, то можете мені написати ось там в коментарях, що мені ще слід прочитати. Так, не забуваю розрівнювати просто цю каку кожні 15 секунд, тому що інакше воно все скатається.
ще й пензлик тикає, сучка. Так, я звернула увагу, що з такими яскравими палетками мій фокус завжди кудись убігає на відео. Я вибачаюся за це. Але ж ви знаєте, що я сліпе, і я без дзеркальця ось тут нічого не бачу. Так, я беру ось такий натуральний, трошки такий плоский пензлик. Палеточки у нас сьогодні Color Pop, Уху Honey жовтенька і Blue Moon блакитна. Вони нереально гарні. Ось так виглядає Уху Honey. Я набираю спочатку Stinger. Ось такий світленький колір. Набираю його і проходжуся по контуру. І зверніть зараз увагу, що цей колір ніколи на голу повіку, чи просто там на тон, не ліг би так насичено, як він зараз лягає навіть на таку бліду підкладинку від P. Louise. Це варто просто було зауважити. Блін, я стільки ідей для макіяжу там собі наскриняла, назберігала, щоб якось їх там поєднати, надихатися. Що я роблю потім в кінці кінців? Я сідаю, знімаю для вас відео, просто не знаю, що робити, який макіяж, яку форму. Тому що, як вам вже казала, прості кажуться такими банальними, такими нудними, а якісь там малюнки на очах, ну просто якось не формат для Ютубу, мабуть, не знаю. Принаймні, поки у мене така маленька, але така вдячна. Я дякую вам також, аудиторія. Так, набрала сюди, все добре розташувала. Тепер набираю цей найяскравіший жовтий, він називається Sweet Spot. В ньому в мене вже така дирочка, тому що в мене є подружка в Україні, котра дуже полюбляє цю палетку. Якщо ти мене зараз дивишся, Танюшка, люблю тебе і дуже сумую. Сподіваюся, що я скоро знову зроблю тобі найяскравіший і найгарніший макіяж. Так, тепер з цим жовтеньким набиваю ось тут трошки нижче куточки ока. Звичайно, на олівчик жовтий це б лягло набагато краще. Але подивіться, тут вже знову скаталося. І воно наче і не дуже там прям скатано. Але воно ось там засіло, як собака на сіні. Сидить і не дає мені наносити тіні, тому що вони там залипають, ці складочці. Я ж начебто розрівнюю постійно і все одно. Так. Це буде такий на кшталт Hello Eye макіяж, така форма. Так, чи знімає камера, бо я помру, якщо вона не знімає. Знову я сиджу десь у куточку, сиджусь тут по центру, тепер, щоб ви мене бачили. Ось так. Мені ще дуже цікаво, таки я дочекаюся якогось розпродажу, купити цю велетенську Beauty Bay палетку. Її в мене ще нема, тому що я знаю, що там є такі багато спорних рефілів, але є і яскраві, і гарної якості. Мені дуже цікаво порівняти їх з цим Color Pop. Хочу залишити ось так, а тепер нам треба вирішити, який сяючий колір додати на рухому повіку. Мені дуже подобається ось цей, я його колись використовувала як хайлайтер навіть.
Він такий жовтий, з такими бірюзовими блискітками. Потім у нас є ще такий, ну він занадто темний для сьогоднішнього макіяжу, але теж гарний. І ось такий. Я так набираю мало якось. Він занадто жовтий для сьогоднішнього макіяжу, просто все зілється. Ще є ось такі блискітки. І я їх і нанесла. Блін, боюсь, що по мене просто повипадають очі потім. Ще в мене закінчилися вологі серветки. І чи я сходила по них до магазину? Ні. Просто рембо. Ну, давайте я одразу тут з пальчика зніму. Їх, звичайно, набагато краще клеїти на глітер для блискіток. Але вони і так, ну, дуже гарно виглядають. Ще набираю. Але, будь ласка, будьте обережні з будь-яким глітером, який ви ліпите собі на око. Не дай Боже, він туди потрапить. Він пошкрябає вам усе око просто. Гарно. Я все ж додам трошки затемнення. З цією палеткою тут складно додати щось темне. Buzzkill. Ось такий. Трошки наберу. І нанесу от сюди в куточок. Потім тут ще буде така невеличка стрілочка і вії, і воно буде гармонійно виглядати. Тепер у нас черга синього кольору, Summer Blues. Так, до речі. Цей називається Yummy Yellow, смачненький жовтий, а цей Summer Blues. Літня це стара, так? Блакить літом. Літня блакить. Я не знаю, як це правильно сказати, вибачайте. Це дуже гарний колір. Просто мені дуже подобається. Так, я знову сиджу, як сутула собака, і ви бачите тільки мої брови. Настя, йоп твою, наліво. Сяду трошки повище, щоб якщо я знову тут горблюся, синя палетка виглядає ось так. І це моя найулюблена палетка, я від неї просто в захваті, особисто цей колір. Це просто щось м'яу. Я покажу вам сводчі. Набираю на пензлик. І наношу на нижню повіку. Було б непогано одразу ось тут отак межу стерти, тому що жовтий і синій вони не повинні змішуватися, бо буде зелений. Я думаю, це все ще з дитсадочка знають, так? О, щось в мене око сльозиться, але це. Єдиний мінус цих підкладинок – це те, що вони, не фіксуються. Тому що якщо б вони фіксувалися, їх би можна було наносити навіть тут на слизову, але не можна. Тому що воно просто не застигне і буде тут розмазуватися по вам вічність. Мені здається, коли я така вся в процесі, я дуже нудно розмовляю. Я замедляюся і ось так уповільнюю свою мову, вимову, як зооманії. Зоополіс, я не знаю, як правильно називати, як вона в перекладі українською, цей мультик. Я одразу підтушовую. І зверніть увагу, навіть тут на переході трошки з'являється така зеленця. То через те, що мій тон жовтенький. Тон для обличчя, і коли змішується з блакитним, то дає таку трохи зеленцю. Ось так. Максимально гарний колір. Я, напевно, сюди ось так нанесу. Я хотіла залишити, щоб теж зробити блік.
але зробимо блік поверх цього синього. Ось така стрілінція в мене вийшла. Можливо, навіть завелика, але хто мені завадить. Беру ось такий пухнастий синтетичний пензлик. Так, він трошки сплюснутий, але ось тут він такий пухнастий. І, в принципі, за рахунок цього, що він і сплюснутий, і пухнастий, і синтетичний, він набере так побільше кольору. Тепер питання, який синій мені взяти? Ось цей чи ось цей? Мені ось цей, звісно, більше подобається, але цей більше підходить під прапор. Давайте все ж таки ось цей візьму. Дабаді. Це назва відтінку, якщо ви не зрозуміли. Називається він ось так. Дабаді. Давайте я спочатку візьму ось цей колір Moonlight, а потім вже Дабаді. Набираю Moonlight і проходжуся ось тут по межі. Ось так, він максимально такий світленький, якось так дуже сильно не набирається. Ось тепер набираю Дабаді. Дабаді. І так, не забуваю. О, він сипеться. Ця палетка в ньому. Набиваю його ось тут. Але не на серединку, не забуваємо, що там у нас буде щось сяяти. Блін, як же він сипеться. Ого! Давненько я вже Colourpop тінями не працювала і трошки забулася, що вони можуть такими сухенькими бути. Сипатися. Мої всі гелеві олівці від Ламель кольорові залишилися в Україні. І тут залишився лише ото олівець, котрий ще був у дереві і який не є гелевим, він восковий. Але в мене просто вибору немає, чи зробити... Ну, давайте подивимося, можливо, ось тут на середину нанесемо. Він все одно доволі такий яскравий. Я його нанесла ось тут тільки на серединку, там, де у нас діничка. А тепер візьму такий синій, трошки сяючий олівець від Got To Be. Я один замовила тільки спробувати, що то за формула. Я ним майже не користувалася, тому зараз і згадаємо, чи вартий він того, щоб його купляти. Ага, він прям такий сяючий, до речі, дуже гарний. Так, доволі непогано олівець, коштував десь 2 євро до 3, я думаю. Дорожче я б не купляла, якщо б я не знала. Я маю на увазі, що якщо я не знаю, чи гарний олівець, там дорожче 5 євро я, мабуть, не буду брати. Подивлюся зараз, як він буде триматися на сльозовій. Але колір в нього дуже гарний, дивіться. Сподіваюся, там десь було бачити сяйво. В мене починає підсихати моя підводка Physicians Formula. Але ще вона жива. І беру і промальовую тоненьку стрілочку, як завжди. Для чого? Для того, щоб наклеїти вії. Як важко надихати, поки ти малюєш стрілки ще й на камеру, коли тут нема, щоб рука кудись стала.
У нас сьогодні стрілки такі максимально горизонтальні. Так, порада від сліпої, але опитної жінки. Коли ви малюєте щось, стрілочку якусь, і вимальовуєте хвостик, малюйте це в один рух. Чи потім, якщо вам потрібно другий, малюйте трошки довше, щоб у вас хвостик був один. Тому що якщо ви захочете дещо ще підфарбувати, у вас зазвичай виходить потім якісь там 2 хвостики з різницею в пів міліметра, і це не дуже гарно виглядає. Так, і, звичайно, що робимо? Малюємо внутрішній куточок. Він нам просто необхідний сьогодні, щоб розділити жовтий і синій візуально. Господи, де закривайся ти, Боже! Як мені не вистачає стола ось тут переді мною, а не збоку. Ну, ця кімната мені просто не дозволяє знімати по-іншому. До речі, олівець, і це от, підкладинка вже стерлася з першого разу. Це я міцелярною водою тру. А олівець, о, треба потерти було. Я сподіваюся, я не замазала тут свій білий светрик. Щось синє чи жовте. Давайте тепер подивимося на ці сіяшки. Це мій найулюбленіший. Дуже гарний колір. Потім це Lumie. Потім Billie Jean. Tide Pool. Теж дуже гарний, але він якийсь і не сатин, і не сіяшка, і не матовий. О, Боже, і не металік, такий кумедний. І Fine China. Як це до синього відноситься, я не знаю. Ось так. Блискіток тут нема. Я, напевно, візьму ось цей колір, мій улюблений. І зробимо зараз акцент ще на нижню повіку. Він просто нереально крутий. Такий в мене найулюбленіший пензлик, манесенький, але натуральний. Я ним набираю і наношу цей колір ось сюди. Я б цим кольором просто обмазалася з голови до ніг. Знову я сиджу десь в куточку. Та ні, наче нормально. Так. Ось так. Я не знаю, чи камера передає це сяєння, але якщо ви підпишетесь на мій інстаграм, то я завжди викладаю там крупним планом макіяж, і ви зможете роздивитися всі деталі. Тепер час взяти спонжик, котрим ми наносили макіяж, і трошки ось так пройтися по контуру, щоб підрівняти його, пом'якшити. Я не набирала нічого на спонж ще, ніякого там консилеру чи тону, нічого. Просто якийсь там залишок, який був, тональної основи. І ось так це виглядає. Так, знайшла ще отакий натуральний маленький пензлик. Візьму все-таки Matte About You, отакий колір. І трошки додам у куточок от сюди. О. Щоб затемнити, бо мені не вистачало насиченості кольору Dabadi. Я візьму такий же півмертвий хайлайтер, сяючу пудру від Ламель, і трохи нанесу тут під брів, просто щоб зробити цікавіше, не такий матовий ось тут перехід. Тому що він не так м'який за рахунок цієї бази, але занадто такий нудний, як на мене був. Все, зараз ми сяємо.
Тепер я зроблю друге око, губки, наклеїмо вії і повернуся до вас, покажу вам повний образ і зробимо підсумок щодо цих баз, потрібні вони чи не потрібні. Що ж, я ще витягнула волосся і ось такий образ в мене вийшов. Я думаю, ви вже бачили його на початку, але я вам нагадаю, як це було. Тож, давайте почнемо з плюсів і закінчимо мінусами, тому що якщо я почну з мінусів, то це відео буде йти годину. Окей, я намагаюся мислити здраво. Тож, плюси цих підкладинок, цих продуктів, вони мають гарні кольори, цікаві кольори, різноманітні, пастельні, яскраві і тому подібне. З ними ви дуже швидко зробите будь-який макіяж, тому що кремові продукти тушуються набагато швидше і набагато краще, ніж сухі засоби. Ними можна зробити максимально яскравий макіяж, тобто якщо у вас навіть пастельні тіні, які просто ніяк не лягають на вашу повіку, можна використати навіть просто біжевий колір, і на ці підкладинки будь-які тіні лягуть і будуть спати. Я намагаюся знайти ще плюси, не заважайте. Перейдемо до мінусів. Як ви вже зрозуміли, я їх якось так і не люблю. Але не те, щоб я їх ненавиджу, просто, якщо б мені ще дали один шанс, я б їх ніколи не купляла. Але тоді б я не знала, які вони хренові. Окей, це все просто особиста думка, і, можливо, вам би вони сподобалися. Мінуси. Вони не фіксуються. Вони такі, як жирненький крем, силіконові дуже. І коли ти їх наносиш на повіку, тобі потрібно все так розташувати і просто не блікати очима. Один раз ви закроєте, відкриєте очі і все. Тут вже все скатається. Тож не дивіться на їх інстаграм клятий, де вони просто накладають тонну цього засобу і малюють неймовірно красиві макіяжі у них в інстаграмі. Просто зайдіть і подивіться, я залишу посилання в описі. Також можете зайти і подивитися на мій інстаграм. Я хочу вже 1000 в інстаграмі хоча б. Тобто те, що вони транслюють у себе в інстаграмі, воно не відповідає дійсності. Якщо ви так нанесете цю кремову базу, то просто у вас все скатається. Ви помітьте, модель там завжди ось так сидить, заплющеними очима, вони її там все малюють, і потім ось так вони знімають відео. Вона не сидить ось так, бо все просто скатається к хрінам собачим. Вибачайте. Ще один мінус – те, що їх можна замовити майже тільки на офіціальному сайті. Хтось там ще їх перекуповує, якось намагається продавати в якихось магазинах, але це завжди такий скудний вибір. Ось, вони так доволі небюджетно коштують, десь починаючи з 12 євро. Я не знаю, за курсом це вже доволі така серйозна сума виходить. Те, що їх потрібно замовляти з Британії, вони начебто їдуть, означає те, що якщо ви знаходитесь в Європі, то вам буде потрібно платити за них податок. Як це сталося зі мною? Давайте я вам в 2 словах просто розповім, що там було. Якщо хтось не знає, я просто намагатимуся швиденько це розповісти, просто реально в 2 словах. Я замовила перший раз посилку з Британії. Нічого там не стояло про те, що щось там ще потрібно платити. Замов там на 35 євро, допустимо, я вже нічого не пам'ятаю. Замовив на 35 євро і тобі безкоштовно приїжджає посилочка. Там були якісь знижечки, я така, все це, настав час їх просто тестити. Я замовляю, там все вибираю, там весь вечір сиджу, навіть мого чоловіка питаю, які фарби йому подобаються. Зупинилася на оцій біжевій підкладинці, базі, як вони називають, базі під тіні, і замовила такий маленький наборчик ще. Я чекала вже 1,5 місяці, писала там, де я тільки не писала, посилки нема. І я такими майже погрозами добилася того, що вони мені, а вони відповідали чекайте. І я такими вже наїздами на них добилася того, що вони мені надіслали такий другий раз моє замовлення. Але проблема в тому, що на тому сайті вже не було тих наборів, що я замовляла.
і я вже зрозуміла, що буде якась лажа. І просто вони мені надсилають другий бокс, і мені приходить перший. Але як він приходить? Він приходить на митницю, і мене туди запрошують, щоб я заплатила митницький збір, налог, коротше. Податок я повинна була заплатити 8 євро. І я така, ну мені вже їде друга посилка, а цю, якщо я не заберу, вона ж поїде до них, тобто я там нічого не вкраду, все нормально. Думаю, вже буду чекати другу. Приходить мені друга. Я не поїхала за першою, приходить мені вже друга. Я її відкриваю, і, звичайно, там зовсім інший набор. Але не тільки ще інший по кольорам, там ще і замість 5 тюбиків було 4. Я їм пишу, what the fuck, що вони знову мені щось там налажали. І за цю посилку, на секундочку, на пошті, тобто я не повинна була їхати на митницю, мені просто поштар приніс і каже 8 євро. Я така, дякую, заплатила, забрала. І потім мені приходить ще раз, що в мене на пошті якась посилочка чекає, я йду туди, і це перша прийшла таки на почту. Тобто мені друга прийшла через 2 місяці, але швидше, ніж мені перша прийшла. Я один раз заплатила за замовлення, друга посилочка мені прийшла як в подарунок, але я заплатила 2 рази податок. Тобто воно мені на то і вийшло, що я 2 рази просто замовила ці кляті тюбики. Ось чому я була зла і з першого разу, просто з першого досвіду зненавидила цю фірму. І те, що вони ось так, що в інстаграмі підбрешують, да, це не дуже гарно. Ще у них отак залишається стейн у помаранчевого, рожевого і фіолетового. Це теж не дуже, але, в принципі, мені пофіг, тому що я фарбую ними зараз тільки себе. Ну, а якщо фарбувати клієнта, то його потрібно буде просто дійсно попередити, що може залишитися трошки стейну, немає у вас чогось там ще дуже важливого, можу я це використовувати, чи потрібно мені щось вигадувати інше. Тобто мінуси в тому, що вони не застигають, вони не фіксуються, вони, скатуються, їх потрібно просто 10 разів розрівняти перед тим, як швидко-швидко фіксувати їх тінями. Сіяшку, якщо вона трішки волога, на неї вже не нанесеш на цю базу основи і тому подібне. Вони брешуть в інстаграмі, тому що наносять саме ті бази, які скатуються, а вони наносять їх дуже багато. І у них якісь трабли, з підтримкою, тому що вони якось дуже дивно відповідали. Коштують вони доволі так багато, а як ви бачили, ще й, наси в них відпадають і тому подібне. Але виглядають вони так доволі гарно і інстаграмно, я б сказала. Тобто, в принципі, плюсів і мінусів якось так порівну. Тому вирішувати тільки вам, але особисто для себе я б сказала, спробувавши їх зараз і спробувавши олівці, наприклад, від Ламель олівці, котрі теж є в багатьох кольорах, що з олівцями на маленькій такій поверхні, не так, як сьогодні моя нижня повіка, наприклад, на нижній повіці, там, якщо щось промальовувати, чи якісь маленькі там переходи, то олівчиком це буде набагато краще і набагато більш стійким буде воно, тому що олівчик, він самофіксується. Це не фіксується. Але якщо вам потрібно зробити якісь там великі смокі, айс, чи якісь там ось таку тему, я не знаю, можливо, має сенс їх купляти. Я б вам радила купити на якомусь розпродажу разом з подружками якісь там кольори, які найулюбленіші у вас є. Тільки за якоюсь великою знижкою ви їх для себе спробували і вирішили, чи підходить воно вам. Тому що я бачила дуже багато, просто безліч хвалебних відгуків щодо цих баз. Але, як бачите, мені вони не дуже подобаються. І я обґрунтувала, чому. Чому у мене таке відношення до них. Буду я ними ще користатися? Так, буду. По-перше, мені потрібно їх тепер використати. А по-друге, ними можна користуватися, вони не настільки погані. Я сподіваюся, я записала все, що я хотіла сказати, і сказала все, що хотіла записати. Тому що буває, що якогось шматочка мені там на відео не вистачає, потрібно мені починати писати сценарії. І бачите, все ж таки я вам забула щось сказати, що ці пілис можна замінити, наприклад, ось такими восковими текстурами. Це як грим для театру чи щось такого. Цю палетку я замовляла на AliExpress, вона коштувала десь $14.
Вона вже виглядає в мене ось так. Пахне просто якимось таким маслом, я не знаю. І взагалі-то вона, можливо, навіть більш стійка, ніж ці підкладинки P. Так, трошки інша текстура, але якщо у вас дуже обмежений бюджет і ви не працюєте на людях, а тільки на собі знімаєте там TikTok, чи просто полюбляєте макіяж, то для того, щоб навчитися користуватися підкладинками і чимось таким, можна взяти ось таку штуку. Я, до речі, у TikTok у знайомих дівчат бачила ось таке. Чому кажу у дівчат? Я знаю, що мене дивляться також хлопці, і я сама підписана на хлопців, і вони на мене, не важливо. Я саме у дівчат бачила, тому я так і кажу. Якщо відео було вам корисне, будь ласка, поставте вподобайку, бо це дуже-дуже важливо, як і для Ютуба, щоб показати, що мій канал вас цікавить, так і для мене, щоб я бачила якусь таку віддачу, і це надихало мене робити далі відео, і просто надихало мене продовжувати взагалі робити відео. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Пишіть сьогодні в коментарях, який ваш улюблений колір цих, не з цих. А я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі! So I just wanna know if I should keep your number.